У Ярмолинецькому лісовому господарстві половина земель – заповідний фонд, розповідає директор філії Іван Кирилюк. Тому, каже, на відносно невеликих площах розвивають побічне виробництво – садівництво, бджільництво, переробку продукції, як поблизу Зінькова. Ми за минулий рік, за 23-й, заробили 3,5 мільйона гривень з побічного користування. Ми обмежені в природокористуванні, в лісокористуванні. Ми в пошуку додаткових джерел фінансування. За його словами, найбільші прибутки дали ягідники та пасіка. Найбільше – це полуниця. У минулому році зібрали з 2 гектарів 17 тонн полуниці, дали по 41 гривні за кілограм. А меду в минулому році зібрали 3 тонни 800 кілограмів, і його рентабельність склала 45%. Генеральний директор державного підприємства «Ліси України» Юрій Болоховець каже, реформа галузі передбачає закриття виробництв, які мають рентабельність меншу від 10%. Тому в межах України довелося закрити деякі деревообробні цехи. Сьогодні ми можемо дозволити собі тільки рентабельні напрямки виробництва. Та, каже, реформа вже дала результати. Сьогодні ми маємо 3,2 мільярда прибутків за перший рік роботи у війні з заблокованими кордонами і з обмеженою логістикою. До цього ми фактично по загальному результату мали збитковість. 10,5 мільярдів податків сплатили до держави. Буквально 3 роки назад галузь сплачувала податків до 6 мільярдів гривень. 30% лісів України за час війни знищені й пошкоджені, тому лісові господарства тилових областей мають працювати не на 100, а на 200%, розповідає міністр довкілля та природних ресурсів України Руслан Стрілець. Треба все це відновлювати. Проте, знов-таки, одним з основних запитань є все-таки розмінування. Загальні збитки від війни по всій державі сьогодні вже перевищують 2 трильйона 200 мільярдів гривень. Це колосальна сума. У цьому господарстві рахують кожну копійку та примножують її, каже його директор. Деревину від прочищення лісів одразу на місці ріжуть на тирсу для опалення, насаджують нові ліси на непридатних для обробітку землях, прокладають лісові дороги, каже Юрій Болоховець. Так, можливо, хтось скаже, що сьогодні війна і є пріоритетніші напрямки, але лісова дорога – це найокупніша інвестиція в ліс. Ми зменшуємо відстань від вивозки, ми зменшуємо собівартість продукції, отримуємо більшу рентабельність, відповідно платимо більше податків. Директор Подільського лісового офісу Василь Гончар розповідає, за минулий рік лісівники перевиконали плани з посадки дерев та темпів цього року не збавлятимуть. За минулий рік ми висадили 9 мільйонів 200 тисяч штук сіянців різних дерев. При плані 8,5, тобто ми план перевиконали на 700 тисяч. В минулому році ми заготовили 1 400 000 кубів деревини, отримали коштів від реалізації 2 800 000 гривень. Міністр Руслан Стрілець назвав менеджмент у цьому господарстві правильним. Реформи перетворюються з відповідних стратегічних документів на конкретні дії простих людей, які щодня роблять свою роботу заради в першу чергу збереження нашої природи, збереження нашого довкілля і у другу чергу для зміцнення економіки нашої держави у військовий час. Світлана Поробок, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельниччина.